команди ЄМС «Поділля» для нас дуже незручний суперник. І до цього матчу ми були дуже серйозно налаштовані. Хотіли перемогти, але не вийшло. Зіграли в нічю. Сьогодні команда забила гол якраз після того перехоплення і передгольової передачі. Згадайте момент. Ну, я побачила Бєлік Вікторію, просто віддала на неї, вона вже на Алісу, і Аліса забила гол. Чого не вистачило, щоб сьогодні все ж таки перемогти? В кінці і моменти були. Та були, це взагалі незручний для нас суперник. Я не знаю, кожна гра з ними – це просто розчарування. Дівчата проявили характер і силу волі. Боротьба була до останньої хвилини матчу, але не вийшло реалізувати моменти. Амінат, сьогодні тебе спочатку привітали, ти зіграла сотий матч за клуб, ще у матчі з «Динамо», і сьогодні ж ще є сотий матч у вищій лізі, якщо рахувати з тими матчами, що грала у «Пантери», ось так от два ювілеї, наскільки для тебе це приємні цифри? Ну, по-перше, дякую за привітання, мені було дуже приємно. По-друге, я частина цієї команди, я тут з самого дитинства, і я дуже рада бути тут. Попереду дві гри, як будете на них налаштовуватися? Ну, будемо сподіватися ще на сьоме місце, ще шанси є, невеликі, але вони є. Ну, будемо налаштовуватись добре, будемо тренуватись.